Доброго дня, мої заквахоми. Я не знімала, вона вже 4-та година. Я вже збросила гейба на роботу. І приїхала в Лоус. Приїхала я на своєму танку. Думала, багато вже сьогодні навіть хотіла знову зустрітися, на машини подивитися. Але Дені мене відмовив. Каже, замаленькі вони тобі. Ну, це небезпечно, щоб діти в маленьких були. Каже, я не хочу, щоб ти їздила на маленькою. Тільки на танку. Ну, не тільки на танку, поки що почекаємо, подивимось. Так що, зранку ми купили ще один акумулятор. І кожного разу мені тепер прийдеться його від'єднувати від машини, щоб він не здихав, той акумулятор. Бо явно тут щось його вбиває в моїй машині. Так, я приїхала в Лоус, бо у мене ж горщики, у мене ще квіточки, хочу посадити ще квіточки. Тому треба земельки докупити. Коротше, у мене там 40 чимось залишилося. Треба подивитися, на що в мене вистачить грошей. Ну, єдине, що все ж таки добре в цій машині, що можна закинути купу землі і щепок. І ще багато місця залишається. Так що, їду я на своєму танку землею і щепками. Вже все витратила з подаруночної картки. Пішла. Ой, зайчик. Ой, мій далечка. Вам, мабуть, не буде помітно, а може й буде. Дивіться, в мене кріп почав рости. Єй! Хоч кріп, вже добре. Петрушки поки що не видно. І кінзи теж щось не видно ще. Нічого, ми почекаємо. Тут якась зараза з'їла мій помідор. Що таке? От що таке? От зараза якась. От це проблема в Америці. О, але дивіться, в мене тут полуничка все ж таки вирішила виживати, повертатися, я так розумію. Так, показую, що я сьогодні купила в крамниці на подаруночну картку. 4 сумки земельки отакої, як тут, і 4 торби щепок. Буду додавати. Тут трошки залишилося з минулого року, але додати свіженького, я думаю, треба. Оця щепка, пам'ятаєте, я помилилася і купила дві різні щепки. Коротше, оця добре так зберіглася з минулого року. А ця, що темніша, майже вся перегнила вже. Якось так. Це все засипемо. І трошки отут. Ну, тут ще більш-менш залишилось теж. У нас оті сусіди, що у них от гілка звалилася, спіляли ще дуже громадно, вона прям загородила всю вулицю, коли вони її спіляли. Бачу, що вони там кучку все там напиляли, так що може у Марини будуть ще дрова.
Так, ну я вже не витримала, я вже працюю, вже починаю розкидувати щепки. Все ж таки, блін, червоний колір і зелений. Так, так гарно виглядає. Джашик теж вийшов. У нього така от коробочка, куди можна ловити цвіркунів, світлячков, чи як там по-нашому, метеликів різних. Він каже, все можна, навіть пауків. Кажу, давай не будемо пауків ловити. У мене біда з шалфеєм. Навіть той, що в мене вижив, зараз вухо повісив. Ну, типу, у нас дощі були цілий тиждень. Чи полити його знову треба, чи щось його там під'їло. Бо бачите, ця частина вся висохла за зиму. На жаль. Такий в мене гарний кущик був минулого року. Так, показую. У мене вже фонарики увімкнулися. Вже, ну, вже 8, десь 9 година. Ну, вистачило мені десь отак. Це 4 сумки. Боже, одразу так гарно виглядає. Яскраво. От. І думаю, ще десь 3 торби мені потрібно. Так, я збросила Скарлетт до школи. Також зайшла в їх офіс. Коротше, ми з Дені ще не знаємо про наступний рік, що ми хочемо робити. Я знаю, що ми все більше і більше розочаровуємося зі школою, куди зараз ходять Тринеті і Гейб. Особисто старші класи. Тринеті ще окей, але це ж до пори до часу. І, типу, ну, перші класи можна туди Джошика здати. Типу, я ще не закінчила повний, от, повне, здачу документів туди, в ту школу, куди Тринеті ходить. Бо все, я ніяк себе не примушу, ну, я не знаю. Просто якщо міняти школу, краще вже, щоб Джашик вже пішов в школу, куди будете продовжувати ходити. Ця школа дуже далеко, ну, півгодини мені їхати, але мені вважається, що тут, ну, тут люди інший контингент, ніж в Талсі. Теж свої проблеми, теж не найкраще, але, блін, я не знаю. Коротше, я зайшла, запитала, як можна подати, щоб інші діти в школу пішли, і запитала, чи є в них якісь позиції на роботу. Тому що якщо я буду возити дітей, що було б гарно мати роботу тут, щоб я привезла, забрала і вже отработала. Це було б найкращий варіант. Але вона сказала, що на даний момент у них нічого нема, що про помічників вчителі ці позиції з'являються десь наприкінці июля. Так що треба дивитися. Це, ну, ризик. Ну, не знаю. Просто дивимося наші опції. А виявляється, що в Талсі можна... Ми подали в цю школу, тому що Дені працює тут. До цього правила були, ти подаєш школу або там, де ти живеш, або там, де працюєш. Зараз ми знали, що можна подавати в будь-яку школу, але... Як вам подобається. Чесно кажучи, ну, я дивлюся школи, що коло Талси, що типу хороші, але вони всі такі великі. Я кажу, одну школу, Гейб каже, мама, там і банди, і що хочеш, і коротше. А,
когось ще. Кажу про інше, де Гейб каже, я не хочу в таку велику школу. Ну, коротше, я чесно задовбалася. Мені таке враження, що краще в сільську школу, щоб менше впливу було від інших людей, ну, дітей. Ну, коротше, я не знаю, чесно. Я сумую за християнською школою, це точно. Просто дивлюся на наші опції. Добре, поїхали. Я зараз працюю над оцими горщиками, буду робити, садити квіточки. А у мене сусіди випросили, це була лампа, це такий столик, там було скло, воно у них побилося. Отут така штука, це лампа звідси прикручена була зверху. Ну так я розумію, що був столик скляний з лампою. Я відкрутила частину, що лампа. І думаю, часто, що полегше, буде в мене тримати ця штука один з моїх горщиків. Ну що, прикольно, дивіться. Спрацювало. Ось, дивіться. Така в мене. Такий горщик. Тут в мене гірання, тут в мене петунія, імпейшенс і вірбенія, по-моєму. Ну, щось таке. Не знаю, воно не дуже. Не знаю, чи воно буде витримано, воно щось таке. Хитке. Ну, викинути я завжди зможу. Встигну. Так, я тут зробила горщики. Подивимося, як коли воно це воспряне. Зараз це не дуже виглядає, але я сподіваюся, що у нас буде на що подивитися. Тут. Посадила петунію от тут. Мама, якщо що, я цей горщик забираю. І в мене отака колись була така штука, щоб пташки купалися. І вона зламалася, тільки підставка залишилася. Ну, ці люди, що вибрасували цю лампу, там ще одна стекляшка під низ була, я її теж підібрала. І от буде тримати в мене цей горщик. Сподіваюсь, що витримає. Ну, якось так. Так, все, мене аж біси, мені треба щепки. Ще щепки треба. Там нові сусіди заселилися. І чоловік сьогодні цілий день садив ці кущики по периметру їх сада. У нас не дозволяється робити паркани вокруг сада, як от ми звикли в Україні, да? Але у кущики, ну, це ідея. Можна так огородити свій сад. Ну, як, ну, мені не те, що від сусідів, а щоб діти не вибігали на подвір'я. На вулиці. Я ще зробила. У мене тут, бачите, які в мене гарні піони під цим деревом, а під тим деревом вони просто в мене все менше і менше становилися, мабуть, коріння не дало їм рости, бо я навіть мала складний час вирити їх. Я їх пересадила сюди. От. Тут в мене піончик, не знаю, чи розростеться, чи ні, чи виживе. Ну, там він точно нічого доброго не було. І тут. Коротше, намагаюся цю клумбу засадити так більш-менш. Буде виглядати краще, коли щепки будуть. Пішла на задній двір. Тут в мене була отака троянда. Така ж сама, як та червона, що попереду. Але тут я думала, що це так буде гарно, я її сюди пересадила. Думала, буде гарно, вона тут так по вікну піде, будуть троянди, а ніфіга. Вона тут, може, пару квіточок було і все. Так що, я її вирила, пересаджую знову наперед. У мене тут якесь дерево, його треба звідси якось прибрати. Я хочу посадити гортензію тут, ну, зробити клумбу, гортензію, азалію, ну, і ще інші квіточки. Треба підчистити. Показую, де я пересадила цю троянду, пересадила до цього ліхтаря. Ну, подивимося, що буде, чи
приживеться вона там чи ні. Може, це заблизько до тої троянди, ну це буде ще обрізатися. Ну, подивимось. Коротше, я просто думаю, вона така, що може опиратися на ліхтар. Ну, якось так. Ну що, приймайте. Зробила я клумбу коло грального домика. Тут я посадила гортензію, бачите, клала кирпичами, заповнила ще земелькою, доброю земелькою, скопала те, що було під низом. Ну, те, що змогла, там корінь багато. Impatience вокруг посадила. Тут лілейник і тут азалія. Ну, от. Якось так. Дівчина, таке враження, що це ти лопатою махала сьогодні, а не я. Відпочиваєш на сонечку? Боже, сонечко просто чудове. Відчувається просто офігенно. Я тебе розумію, я сама тут просто балдію. Насолоджуюсь. У нас контейнер знову відсилають всереду. Мама ще одяг їсть. Є, щоб вислати. Світ треба перебрати. Так, мене зовуть. Хтось мене зве. Тринка там щось оре, щоб їй приготувала щось. Так, це вже вечір. Вже пізніше, ніж останній ролик. Я ще працювала. Дивилася, що викинути треба, що поламати. Ну, я зараз вирішила попалити вогонь, бо тут якось не дуже добре виглядає. Надо вичищати. Так що, палю. Сьогодні добрий день, не вітряно. Те, що треба. У мене ще чайочок, не просто так. Діти зараз їдять. Я вийшла. Що ж, повари прийшли? Подивитися, що ти робиш. Just once in a while, flip it. Like this now? Угу. Кожного разу я роблю вогонь. Їли вони чи не їли, а сосиски готувати треба. Я повісила інші вогоньки, бо ті, що я вішала восени, вже не працюють за зиму. Так що, у нас отакі. Дивіться, все ж таки. Намагаюся палити той пеньок. Він і сюди не влазить, і в цей камінь не влазить, блін. Що за пеньок такий? Я про ті навіть мовчу, що ми підібрали. Конструкція, я вам скажу. Але гей, горить. А потрохи підсовую ці гілки. Під низ цього поліна. Не думаю, що я його спалю, але хоч трошки. Трошки. Дуже гарний вечір. Дуже-дуже гарний вечір. Ну, не можу фокус зробити. Цвіркуни заспівали так гучно. Наступний ранок, а я буду закривати увагу. Дуже дякую за вашу підтримку, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки, підписку. Дуже-дуже дякую. А вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей. На добраніч. І бай-бай.